Hello everyone! Рада вас вітати на уроці англійської мови з каналом Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо серію уроків за темою 11 in the playground на гральному майданчику. Сьогодні ми продовжуємо вчити нові слова, місць, де ми можемо гратися на гральному майданчику. Але перш за все давайте повторимо ті слова, які ми вже вивчили. A park – парк. A gate – ворота. Read the paper. Читати газету. Skip. Стрибати на скакалці. Play football. Грати у футбол. Play with a toy car. Гратися дитячою гральною машинкою. Climb monkey bars. Повзати по рукоходу. Playground. Гральний майданчик. Swing. Гойдалка, качеля, слайд, гірка, sandpit, пісочниця. Ну, тепер озброївшись тим, що ми повторили вже вивчені слова на минулому занятті, на минулих заняттях, давай з тобою вивчимо нову порцію слів. Давай з тобою спершу повторимо їх за диктором і перекладемо. Seesaw. Merry-go-round. Ladder. Merry-go-round. Ladder. Seesaw. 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 Дитяча гойдалка. Merry-go-round. Merry-go-round. Карусель. Ladder. Ladder. Драбина. Ladder. Seesaw. Merry-go-round, ladder. Exercise 2, вправа друга. Look, say and write. Поглянь, скажи та запиши. They like to play on the seesaw. Їм подобається гратися на дитячій гойдалці. They don't like to play on the merry-go-round. Їм не подобається гратися на каруселі. Давай детальніше розглянемо кожен випадок з тобою на віртуальній дошці. Отже, перший малюнок – хлопчик на драбині. He likes to play on the ladder. Йому подобається гратися на драбині. He doesn't like to play on the seesaw, наприклад. Йому не подобається гратися на дитячій гойдалці. Picture 2 – малюнок другий. He likes to play on the swing. Йому подобається гратися на гойдалці. He doesn't like to climb monkey bars. Йому не подобається повзати по рукоходу. Третя умова. They like to play in the sand pit. Їм подобається гратися у пісочниці. They don't like to play on the slide. Їм не подобається гратися на гірці. Ось такі речення у нас вийшли. Вправа третя. Listen and repeat. Read. Зараз ми прочитаємо з тобою розповідь про Мегі, маленьку принцесу. Спершу давай з тобою прослухаємо цю розповідь. Meggie is a little princess. She lives in the tower. She has got a seesaw in her garden. Meggie likes to slide and swing. Meggie doesn't like to run and jump. Meggie is a little princess. Meggie – маленька принцеса. She lives in the tower. Вона живе у вежі. She has got a seesaw in her garden. Вона має гойдалку для дітей у своєму садочку. Meggie likes to slide and swing. Meggie подобається кататися на гірці та гойдатися на гойдалці. Mary doesn't like to run and jump. Meggie не подобається бігати та стрибати. Прочитай ще раз цей коротеньку розповідь про Мегі, маленьку принцесу. Переходимо тепер до робочого зошиту. Вправа 1. Fill in the missing letters. Підстав пропущені літери. Seesaw, merry-go-round, ladder. Consult our book. Будь ласка, звернись до нашого підручнику, якщо ти ще не вивчив ці слова. Вправа 2. Read. Прочитай, називаючими словами малюнки. Mimi is a little monkey. Mimi – маленька мавпочка. It lives
in the zoo. Вона живе в зоопарку. Mimi is in the swing. Mimi на гойдалці. Mimi likes to eat bananas. Mimi полюбляє їсти банани. А тепер, після того, як ми прочитали текст про мавпочку, давай з тобою поставимо true або false, правда або неправда, до цих тверджень. Твердження йдуть про Mimi, але вони можуть бути, звичайно, інколи бувають неправдиві. Давайте з тобою оберемо одразу олівчик і будемо обирати. Mimi is a girl, Mimi дівчинка. False, Mimi це ж мавпочка. Далі, Mimi lives in the house, Mimi живе в будинку. False, Mimi lives in the zoo. Mimi likes to swing, Mimi полюбляє гойдатися. Це правда, уже поставиш потім галочку там, де перший стовпчик, там, де правда. Окей, that's right. А тепер переходимо до четвертої вправи, look and write. Погляньте, напиши. У нас є Тім, хлопчик, та Ен, дівчинка. І у нас є два снаряди, так, на яких вони розважаються на гральному майданчику. Це сісо-гойдалка для дітей та merry-go-round. Карусель. І так, про Тіма пишуть. Бачиш, що він не полюбляє сісо, але він полюбляє merry-go-round. Тім likes to play on the merry-go-round. Тім полюбляє гратися на каруселі, but he doesn't like to play on the seesaw, але він не полюбляє гратися на гойдалці для дітей. Що щодо Ен? Ен likes to play on the seesaw, а Ен навпаки подобається гратися на гойдалці для дітей, but she doesn't like to play on the merry-go-round, але їй не подобається гратися на каруселі. Тобто навпаки, необхідно нам записати таке речення. Ось так виглядає наше речення. Ann likes to play on the seesaw. Ann полюбляє гратися на гойдалці для дітей. But she doesn't like to play on the merry-go-round. Але вона не полюбляє гратися на каруселі. Постав паузу, стоп, та запиши його. Сьогодні на уроці ми з тобою вивчили такі нові слова. Seesaw – гойдалка для дітей. Merry-go-round – карусель. Ladder – драбина. That's all for today. На сьогодні це все. Зустрінемося на наступному занятті. Learn new words. Вчи нові слова. And read the texts. Та читай тексти. Goodbye. See you then.